Ми не можемо показати жодної соціології по тій території. От скільки там людей залишилось проукраїнською позицією, скільки людей, яким абсолютно байдуже, хто буде, і скільки людей ненавидять Україну. Можливо, ненавидять в тому числі і Пушиліна, і ДНР, так звану, але люблять Росію, наприклад, і хочуть бути її частиною. Тобто там настільки котел соціальний, психологічний, ідеологічний, політичний, все намішано за ці 8 років, що я навіть не можу вам сказати, яка частина у відсотковому відношенні там з проукраїнськими поглядами, просто не можу навіть сказати.